Чудо самый, ты для нас жанья, ты помогаешь.
який їжджав Єрусалим. І так же саме разом ми з вами будемо виспівувати і проголошувати останню славу Сину Давидовому. Слава Ісусу Христу! Я збережу ти за Бобі нове серце.
хоч тільки він один зійшов на цю землю, помер за нас і врятував нас. І дав нам свободу, він дав нам надію. Надію, що з ним ми зможемо подолати будь-які труднощі. На городі він всі свої віддав. Всі заслуги і хвалу кладу дні твої. Бо подібного тобі не бачив світ. Ти один достойний, ти один достойний. До дітей своїх дав.